ровері я вже їжджу, якщо взяти мій перший гірський ровер, я його придбав у 96-му році. Ну і з того часу так не розстаюся зовсім. На сьогоднішній день я маю два різних ровери, два різних типи, а взагалі три ровери. З дому на роботу це порядка не цілих 5 кілометрів. Час, який затрачую я велосипедом, якщо взяти громадським транспортом, це на велосипеді я добираюся порядка в 3, а може навіть 4 рази швидше. Так, на сьогоднішній день центр автомобілями він є закоркований. Я бачу тільки, щоб пересуватися, використовувати ровер. За ровером майбутнє.